Тепер дуже цікавий момент. Наступна жертва, про яку розповіли нам сам міністр внутрішніх справ, нардеп Бужанський. От я от хотів би для того, щоб ми з вами розвинули трошки цю тему і пошукали якийсь логічний ланцюжок поміж Бужанським і Фаріон, по-перше, сказати про те, що на відміну від Фаріон, Бужанський зараз і вже декілька років пересувається безпосередньо з озброєною охороною. Подивіться на кремезних хлопців, які його супроводжують. А ще буквально в того дня, коли вбили Фаріон, Бужанський прокоментував цю подію у себе на телеграм-каналі. Я зачитаю мовою Бужанського. Напомню, что стоило огромных усилий убедить коллег в том, что легализация короткоствольного оружия даже без права ношения приведет к тому, что стрельба на улицах станет нормой. Покушение на Ирину Фарион, а пишут, что оно было совершено из пистолета. Увы, подтверждение этих тезисов. Ну, в мене виникає питання, ну, абсолютно логічне. Невже нардеп Бужанський, як член комітету з питань правоохоронної діяльності, не розуміє, що зареєстровані пістолети не використовуються під час злочину. В такому випадку він передбачав, що? Що хтось з власників нагородної зброї застрелив Фаріон? Чи він заперечує те, що можна на чорному ринку придбати бойовий ствол або зробити його зі старту? Ну, логіки взагалі просто жодної немає. Ну, важко пояснювати. Ну, дивіться, Бужанський, він відірваний від українського суспільства і інтересів українців. Тобто, очевидно, що він посилить свою охорону. Можливо, домовиться за нагородний ствол для рідних. Ні, Віталік, все буде зовсім не так. За свою охорону він в той чи інший спосіб має платити власні гроші. Вони можуть підвести це під державну охорону. І тепер він буде з охороною тільки за наш з вами і за рахунок всіх громадян України з охороною. Хоча можна було б спростити процедуру, так як ви казали, просто дати йому нагородний ствол і нехай захищається. Ну, все одно він буде в кращих умовах. Мені взагалі цей якби персонаж неприємний, то, що він спекулює на цій темі, в якій взагалі не розбирається, і в нас є докази, що там в браузері цього малого, крім Бужанського, не було ще там купа людей. Десь гуглив він Зеленського, Путіна, Бужанського, Сашу Грей, ще якихось там акторів. Ну, що ми знаємо про це? Нам просто втирає чергову історію. Може, в міністра є особистий інтерес, щоб Бужанський там голосував за якісь закони. Каже, о, як його там? Саша, дивись, Макс, знайшли твоє прізвище, будь осторожний, візьми охорону від наших хлопців. Все, Саша під взаємонадійною охороною. Да і все. Тобто у нас немає ніякої достатньої інформації. Слова міністра ми вірити не можемо. Ми бачимо, скільки разів вони нас дурили. Ну, мало того, що дурили, можливо, само дурилися, але точно не ставилися до нас як до гідних, рівних, як громадян, які очікують правди і справедливого управління. Ну так, дійсно, я розумію, що ви там побудували ланцюжок поміж Сашою Грей і Бужанським, це для мене зрозуміло. От Бужанський і Фаріон, я ніколи цього не сприйму. Добре, а я просто до чого кажу, що по факту відбувається от, ну, от якщо в сухому залишку, що всі отримали те, що хотіли. Поліціянти отримали пістолети, звання, нагороди. Бужанський, напевно, отримує державну охорону. А от громадяни України отримали підтвердження, що поліція здатна тільки фіксувати злочини, в кращому випадку, за допомогою відеокамер. Ну і, звісно, громадянам залишився телефон 102 поліції. От повний дисбаланс. Кричуща беззахисність Ірини Фаріон, вона була просто очевидною. Вона просто підкреслила те, що вона не є винятком, вона є фактично, от в цьому плані символом всього українського суспільства, яке беззахисне перед тими, хто здатен знайти зброю на чорному ринку. Ну, а законослухняні громадяни, бачите, все розраховують, що коли-небудь прозріє нардеп Бужанський і схаменеться, і
з прапором Української асоціації власників зброї почне вимахувати і боротися за закон про зброю. Навряд чи так буде. Ну, це ще раз підтверджує те, що про громадян, от просто людей, які дбають про свою сім'ю, свою державу, своїх близьких, оточних, просто відповідальних громадян, ніхто, особливо в МВС, не дбає. Це просто, знаєте, якийсь там додатковий ресурс для сплати податків там і обілечування на дозволах. Але, власне, в першу чергу повинен бути інтерес українця поставлений цією справою. Ми не запобігли зухвалому вбивству. Визнайте це. Ми не запобігли зухвалому вбивству. Ми правоохоронна система, яка не запобігла зухвалому вбивству. Так, доступ до зброї самозахисту не гарантує 100% самозахист. Ну, не можна сказати, якщо б всіх були пістолети, то нікого б не вбивали. Це не так. Але якби всіх була така можливість, то і контртеза б теж не спрацювала, що якби люди були озброєні, не були не беззахисні, могли б захищатися. От зараз я хотів би окремо сказати, чому, тому що я читав, що в дописах люди в коментарях пишуть про те, що от якби Ірина Фаріон мала пістолет, то вона могла б що зробити. Друзі, давайте я скажу вам чесно, нічого вона не зробила. Поясню чому. По-перше, це підготовлене вбивство, зухвале. По-друге, жінці дуже важко навіть підготовлений зреагувати в такій ситуації. Я не певен, що професійно підготовлені люди змогли б зреагувати. Тобто це некоректно. Я визнаю те, що навряд чи пістолет би допоміг. Можливо, якби він був у оточуючих, то це якби допомогло або ну, зупинити, може, потім вже. Але от такі моменти дуже складно. Ми маємо розуміти, що вбивають, можуть вбити будь-кого. Ми стали свідками замаху на Дональда Трампа буквально там декілька тижнів тому. Тому ну, це некоректне висловлення. Я не хотів би, щоб ми цим спекулювали. Я про всяк випадок побажаю пану Бужанському здоров'я, тому що я вважаю, що не можуть люди з'ясовувати стосунки в такий спосіб. І я сподіваюся, що його охорона не дозволить, щоб нічого не відбулося. От щиро кажу, тому що я категоричний противник от таких от методів. Віталій, значить, я думаю, що події будуть стрімко розвиватися. Я думаю, що нам ще, можливо, доведеться щось коментувати по цій події. Можливо, якщо знайдуть пістолет, якийсь нагородний, якийсь хтось загубив по п'яні, і з нього і це все відбулося. А сьогодні я вам дуже дякую за те, що знайшли час. Будемо спостерігати, тримати руку на пульсі і тримати в курсі наших глядачів. Дуже вам дякую. Навзаєм. Далі буде.